На цій виборчій дільниці голосують жителі бульвару Данила Галицького 4, 6, 8, 12, 14, 16, 18 та проспекту Степана Бандери 74, 76, 88, 92. Богдан Березович – пенсіонер, йому 83 роки, розповів, за що голосував на виборах. Я хочу, щоб до пенсіонера, як і до кожної української людини, відносились лагідно, з любов'ю, з повагою. Наталі Шимків, 26, приїхала голосувати зі Львова. Насамперед я очікую на зміни, скажімо так, у освіті. Це як і шкільна освіта, так і вища освіта. Все-таки вона потребує докорінних змін в Україні. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини.